Більшість акерманців залюбки проводять вільний від буденних справ час у зелених та паркових зонах міста. Вони приходять сюди поодинці та групами, разом з друзями та членами родини. Та помічають, змінюються улюблені місця відпочинку. Наприклад, ось що говорять у Михайлівському сквері. В принципе, скульптурки вот эти как бы нормальные, что интересные. Вот, дескать, еще бы ну, занялись бы фонтаном. Ну, в смысле, привести в порядок. Он же это, хотя бы помыть его, как минимум, получается. Ну, и уже можно включать, начинать потихоньку. Ну, он же уже ж несколько лет в таком виде получается. Быстро, ну, это как бы и гражданам города, дескать, чтобы бережнее относились. Его отреставрировали и быстро пришел в негодность. Там на роликах скакали, короче, били. Якщо ви заглянете у ці весняні дні до парку Пушкіна, тут, можливо, зможете побачити те, про що говорить ось ця жінка. На жаль, її слова не самих приємних. Ну да, посмотри. Надо красиво сделать и аккуратно. А воно не аккуратно и не красиво. Потому что там можно упасть, зацепиться и упасть. Перекрасить все надо. Благотворить надо все, красиво надо сделать, щоб кустики були, цвіточки були. Деткам де було погуляти. Зараз, як нам здається, більш за все у місті приділяють увагу парку Перемоги. Та це і не дивно, адже на порозі травневі свята. Та і тут городяни можуть порадити комунальникам, на що ще слід звернути увагу. Цвітов хотілося б побільше, щоб в тюльпанах все було, в нарцисах, щоб одні цвітали, другі зацвітали. І не вистачає молодих деревів, мені кажеться. Крім цього, багато хто з акерманців може перелічити недолітки, усунення яких залежить від самих городян. Та й комунальники будуть задоволені, якщо їх позбавлять зайвого клопоту. Ну, не подобається те, що тут буває мусор. Іноді люди плюють сімочки, як ми говоримо. Ну, в общем, я люблю наш город і все, що у нас тут є, це наших рук діло. Я вважаю, ми повинні підтримувати чистоту. Ну я же здесь сам эту чистоту навожу. А что я должен сказать? Дополнительные кадры нужны, финансирование, реконструкция парка. Здесь же невозможно подметать нормально. Из этих, скажем, нащелкали семечек, попробуйте его вместе. Так что это вопрос к местным органам власти. Когда же они думают заняться реконструкцией этого парка капитально? Начальник КПЖО-1, якого ми зустріли у парку Перемоги, також вважає, що потрібно продовжувати роботи над облаштуванням міста. Та він закликає городян цінувати та берегти існуючі надбання. Обустраивать город надо. Парки – это места общего пользования, где собираются люди, праздничные, выходные дни, в будний день приходят, с детками собираются. Поэтому там должно быть уютно, чисто, красиво. В свое время мы проводили отряд субботников, высаживали розы. Розы, к сожалению, раскрадаются в городе. Поэтому те, кто видит вот такой непорядок, что крадутся какие-то растения или ломаются, ну, должны тоже реагировать, давать знать властям, органам внутренних дел, для того, чтобы наказывали за такие вещи. Тим часом, поки ми спілкувалися з городянами на фасаді біля центрального входу у парк Перемоги з боку вулиці Михайлівської, продовжують створювати новий шедевр білого міста на Дністрі. Центральне місце займає Свято-Вознесенський собор. Справа буде робота, це Тургенівська пристань. Видно Тургеневскую пристань, будет видно Болгарскую церковь, и вдалеке будет Свято-Вознесенский собор. Работа слева будет особняк, дом Ярошевича, известный землевладелец, помещик, магнат. Ну, здание, которое, к сожалению, сейчас разрушается, ну, считается одним из, как бы, на те времена одним из самых необычных, модерновых, сделано в таком немножко восточном стиле зданий. Ну и жанровая работа «Конка». Историческая. Я так думаю, что может это как бы станет стартовым толчком для реконструкции всего парка Победы. Тетяна Коваль, Анатолий Лукинчук, Бессарабетова.